У Бродівському народному домі знову було людно. Тут організували гарний, благодійний, патріотичний концерт. Докладніше у сюжеті. Зокрема, тут відбулося музично-театральне дійство під назвою «Лунає світла Коляда крізь час і попри заборони». Цей захід був благодійним, де збирали кошти на потреби Збройних сил України і розповідали присутнім про традиції Різдва Христового, яке хотіли від нас відібрати рашисти, але українці не дали цього зробити. Учасники дійства показали сценки, у яких зобразили сім'ї, які зустрічали Різдво разом, і де батьки розповідали про справжнє походження Різдва. До заходу долучилися пісенний вернісаж «Лавстудіо», гурт «Родзинка», зразковий ансамбль «Джерельця» та неперевершений хор імені отця Михайла Усадця. Цьогоріч Коляда була по-особливому зворушлива, адже мала тематику Різдва у воєнний період. Молодь показала сценку, де Йосип та Марія розповідали про появу Спасителя Ісуса Христа. У цей день кожен мав змогу долучитися до фінансової допомоги для Збройних сил України. Коляда лунала із давніх давен, і ніхто не забере в українців цю традицію, адже навіть в окопах, коли дуже важко, хлопці колядують і цим самим піднімають собі бойовий дух та вірять у щасливе майбутнє. На завершення свята Галина Гаврилюк подякувала усім учасникам та присутнім за проведене дійство. Але я хочу щиро подякувати, в першу чергу, Богові. В другу чергу, дякую нашим Збройним силам. Тому що ми все-таки сьогодні, без тривоги, спокійно змогли це свято провести. І я впевнена, що кожен з нас доклав 60 великих зусиль. Сергій Нікішин, Дмитро Стоцький, телеканал «Броди онлайн».